За організацією наметового містечка на час проведення у Тернополі чемпіонату світу з водномоторного спорту та чемпіонату України з аквабайку взялася молодіжна громадська організація «Файне місто». Тут, кажуть, наметове містечко на час змагань мало б зацікавити гостей міста, які хочуть приїхати у Тернопіль та не мають варіантів на нічліг. Місцем для розташування наметів обрали Козацькі острови в парку Топільче. Звідси, кажуть організатори, близько і до центра міста, і до Тернопільського ставу, де й проходитимуть змагання. Плануємо провести не тільки такого плану, як намети містечко, а можливо ввечері і якісь розважальні ігри для того, щоб підтримати людей, які прийшли чи хочуть провести гарно вечір чи час. Також на містечку буде розташована кухня для того, щоб люди могли якось похарчуватися. Охочі зупинитися в наметовому містечку вже можуть зареєструватися у соціальній мережі. Для поселення намети слід мати свої. Усім поселенцям будуть видані спеціальні пропуски. Їх перевірятимуть на входах у Козацькі острови. Кожен буде переживати за свій намет, за збереження якихось речей, які будуть в наметі. От і на входах будуть люди, які будуть перевіряти ці пропуски. Місця під намети безкоштовні, але буде такий організаційний внесок на друк самих цих пропусків. Ну і можливо якісь підуть витрати невеликі на саму охорону острівка чи на розміщення кухні. Ну це не буде дорого, адже самі розумієте, що ціни на таке не є великими. В межах? В межах 20-30 гривень. До 30 гривень це вже максимум. Чемпіонат світу з водномоторного спорту у Тернополі тоді і функціонуватиме наметове містечко, проводитимуть у суботу-неділю 25-26 серпня.